Вони не прийдуть, не боюсь. Зніми Ну вас. що? Ми зараз сюди. Погнали, погнали. Туди не так. Боже, вже які ці дерева, Ой, я їх... Привіт, ви що такі? Мама, на тебе телефон ще забери. Привіт, ти ж. Ой. Ready? Wet? О, Якщо я погладюся на мене, то огромно нападе? Они не боятся, смотри. Да, знаю. А он хотел моим рюкзаком пошел, головой такой. Ты поймешь, что это я сделала? Офігеть! Так прикольно називається. Умничка, она такая мусечка. и чего она грязна? Представьте, вот она, можно на вырезать. Представьте, ты наверное. Ну-ну. Нельзя, не трогай. Not the bridge, but Котя, нализан. where the canopy. Саша, пальчики сильнее. Бумажку тримай. Запрыгнешь. Ну, забирать не надо. Он оставит сейчас, Саш. Все, теперь возьми. Нашу. Дуже внимательно. Которая на русском была написана. Ось тобі не понравилось, що вона на русском? Все ясно. Ты что, пошли? Ні, ні, ні. Иди посмотри, вот на Соня, посмотри, какой там маленький вообще. Ні.
Обезьяна Вот, такая, смотри. «О, боже мой». Смотри. За хвоста тянет, за хвоста. Она злая. Злая. Я устала, что я Аня. А, що ти в шиї? Опа. Денис, тримайся, Денис. О, ну пить может. Йолки, чому вона не перевернута? А виключити? О, что она открывает рычаг? Я говорю, Ну, Нельзя закрывать фон. Боже, які ну, емоції. охраняет. Охраняє, захищає. А то друга шукає далі. оцього маленького точно не треба гладити. Да. Тут у нього папа сразу зачепить. Він прям бачився додому. Ні, я коли виросла, я заведу. А, говорять, що ну, Що купати? Смотри, он под водой. Тихо. Тим, як ми з тобою під водою любимо плавати, да? Вон, вон. Це прям як папа бомбочка. Хопить її. Вот і я. Боже, які в мене почухани. Це я. Дивиться, що я шатаю. Сейчас ты получишь, смотри. Вот еще один бежит. Блин, а це, наверное, була самая лучшая поездка. Це обезьяни-дайвери. Вже маски на буту. Ми з тобою. Сорі. Давайте. Ну що, як тобі діла? Все хорошо. Тільки не відкривай мені. Хорошо. І телефон теж не треба забирати. Молодец. Хоч вона питається відкусити мені телефон. Дуже вкусний. А ты забираешь, и она тебя укусит? Ой, сейчас я попробую. Аня, держи його хорошо. Котя, не дай бог, а ты его не потом не... Ну, забери телефон у меня. Ага. Спрячь, спрячь. Вона Ви поняли? Треба підсаджуватись до неї. Підсаджується, вона підходить.
А як вона така лапками мене бере? На запряг. Питалася розтягнути мені сумку. А телефон О, не Саша покусав. сел. Саш, тобі сонце там сфоткати питаю. Саш, ти сідай, воно буде на тебе щас ліз. То зараз сфоткається. Не лякайся. Привіт. Ну все, поїхали. Привіт. Що там в тебе є? Ой, дурачка. Она Она кусает? кусает? Саш, вставай, вставай, Саш, вставай, потому Ні, что... не треба вставати. Котя, зачем она его кусает? Вона блохи вибирає. Все, можна я вийду? Ну лучше выйди, Так, да. так, уходь. Не від- Медленно, не спіши. Сиську не відкусила тобі? Блін, так прикольно. Сосочок. Вкусила? Но. Блін, спасибо, мені тут так нравится. Розтородні. А, вона не добре. Слышь, а вон площадь эта. Слушай, мой, здрасте. А, от ти. Це реакція. Мебель, Саша. Так, ну що там? Шевельнись якось, заінтересуй. Ні, не Наш. треба шевелити. Ну сиди, сиди, ви так гарно сидите, як прям брат з Be careful behind you. Don't panic. Don't panic. Don't panic. Don't panic, don't panic. Don't panic. Just relax. Like me. Така корова просунула. Вона може лазити просто по лінії поверхні. О, Саша, пиздец. сідай. Скажи. Мені так не робить. Саша, осторожно, не наступи так. Ти малечі прикольні. Це, мабуть, стайка цих малеч. Малеч? Соня, держи змійку на сонці. Соня, держи змійку. Диви, вона відкриває Саші жменю. Та, наверное, покажи, что у тебя ничего нет. Так, в тебе що є? Відкривай жменю. Соня, не кричи тільки. Так, що там? Пожалуйста, засядь коло мене. Пожалуйста. Соня, держи змійку. А вона все нормально, нормально. Боже, в мене всі. Соня, держи змійку на сонці. Sabes que tienen comida. Все. Я тебе Саша, сядь коло мене. В руки.
Соня, покажи їм. Саш, покажи їй. Вона дивиться, є. Нема. Саш, кусочок. Кусочок давай. Дуже маленький. О, не сразу. Вона хоче все забрати. На. Соня, не махай рукою, сядь рядом. Сядь. Тихенько, сядь рядом. Ну не ломай, Саш, не все сразу. Саш, ты сідай, чого ти? А я їй не все хочу давати. Все не надо, даже не показуй, що ти пишеш. На. Рота вліплений. Нема. Сонь, це сядь, що ти? Привет, малеча, ти ще? Ти хочеш теж малеча? Та що ти? Так, нельзя ні в кого забрати. Соня, ти сядь. Сонь, що ти Я боїшся? просто показую, що в мене нема, щоб оця от праву, якої є. Та яка А разниця? вона тут, походу, сама старша. Сонь, диви, не проламай ту штуку. Соня, іди вон той дай. Знаєш, що ти крута? Я ті малі хочу. А вона охороняє. Сонь, ты можешь лезть к малой, Щоб вона на тебе вилізла. ты будешь лезть к малой и можешь получить от старшей. Так что лучше дать старшей? Вот этой, Сонь. Главное, чтобы они это... Отойди, Сонь. I like to on your lap. You're very brave. У тебя что, еще есть? Як ця машина повилізла тобі в карман? Саша, покажи їй, що в тебе є в кармані такий цілий карман. У мене нема. Блин, я не снял это. Сонь, ти не давай їй. Ти Соня ну, боится. возле Соня, себе, ти Коль, надо Соня так- просто боится. Ну перестаньте от нее хотеть. О, тут еще вон, оказывается, клавиши есть. Что он, Вона да? ще скаже всім, що тут є. О, надо галить отсюда. Так, що вони будуть робити? О, вони дотягнули. Коль, там еще вон какой-то идет. Що вони роблять? Так. Может, они из-за этого? Готові їсти. Петляем отсюда. Они из-за того большого кричат. Дві кінці на жопі сидить, ноги звісно. Подивися. Все норм, так. Давайте, я сяду. Боже, як мені тут подобається. Вона коли вилізла до мене на коліно, в мене все помінялося. Вообще. Вона така мягуська, така легка. А, ты ж до этого тебе не... Да, Ну, мені не нравилось. Вона так собі лягла грудками, така на ножки лежить. Соня, а что ты боишься? Я боюсь, тому що я боюсь, що вони мене киснуть. І мені дуже страшно, що мала позве велика. А мені не дуже... Я чуть-чуть застряв, коли вона мені відкрила, і я боявся, що вона мені все це здере тако, до реальної крові такої. Загоріла. Спадки лягла. Боже, ви такі круті. Щоб дивіться на другу. Я Соня ж вже не хотіла їхати, бо Дніла там стоїть. Де? Я спрашивала, куди. Давайте, скоріше, я хочу, щоб вже на мене дві обіцяни посідали. Ні, обіцяни це в очі. Зараз тут на кораблі на лодочку.
Саша, ти йди. Да, это не понравилось, ругается. Дивися в глаза їй. Того мені не надо. Та не надо, Саш. А ні, стала вона така лапка положила. Таня, ти готова? А я народився. Юрій, взяли. Та дивіться, наслаждайтесь всім. А, все, тут тупик, да? Все? Вона тре тако, раз, раз. Стірка. Давай. А ну покажи, яку летять. Ну, Саш, ну. Пальцями вверх треба показувати. Вона розтирає ручки. Ми коли приходимо, всі возле нас окружаються. Я хочу, щоб осталась ниточка. Швидко. Вони нитки з цього роблять. Конфета. Вона мочити захотіла і глотнула. Тре, а вона не витирає. Потім взяла листочок, щоб потерти. Перетримався, що обіцяна не здохла. Бог буде
Она там своим орехом играется, Саня. Якщо вона цим своїм орехом мені дасть по голові, буде весело. Вона їсть оріх. Коль. Ну тільки що в мене лазив. Одна підбіжала, взяла отак дві лапи. Держи, замочи. Ты его Або в завяжи одну її. сторону за... Соня так боїться, що Tranquila, tranquila. Вона мені не давала. Cae tranquila. Tranquila. Relájate, relájate, tranquila, mi amor. Tranquila. Claro. Що вона робить? No pasa nada. Она села у тебя легла на твою голову и ест дальше. Tranquila. Tranquila, tranquila. Cierra los ojos si quieres. Vale, pero estate tranquilita, ¿vale? Relájate, mi amor. Claro, porque si no, no te puedes sacar una foto buena. Що? Mira, esto es- Голову надо будет помыть сегодня. Вона перевернула її в голову та й три. Ну тихо, тихо, Соня. Они сейчас подумают, что вы общаетесь с ними. No te muevas. Mírame. вона зачепилась ногою за волосы. Она потеряла свой орех. Так, де він був? Соня, ти ж не давай по морді. Я не давала, вона мене почала кусати. Бо вона подумала, що ти горіх забрала. Відійди, відійди. Да господи, Соня. Зла. Горіх, в мене в неї впав горіх, і вона подумала, що ти забрала. Сюжет! Соня, ну тому що ти нервно, смішно. Ну, як він нижні лапки загинає закрити. А в них чорні білки очей. Бач? Самі очі зелені, а білки чорні. Ні, жовті. Йдем? Блин, а тут большие. Дивися, скільки їх тут. Так, сідай, бігом. Саша, сідай. Тут большие. Тільки не виривай в неї. Розбий його ще раз, розбий його ще раз. Все поздно. Все, Саша, она увидела уже. На. Можна мені кусочок? Пойдем, Саша. Ну, пожалуйста. Кокос. Как оно? Ну? Ми тут знайшли. Just pup can do. It's danger for you. Sometimes they can attack. Just throw it, please. А дай ему. На. Just throw it, please. Он сейчас нам объяснит, почему нельзя. Careful, yeah. Sometimes they can hurt people. You have to not to be stun, not feeding. Как она Sometimes they отзыв. can- Yeah, I understand. You not to take again for feed. Окей. Yeah. Давати Окей, їм нельзя Sometimes кидати the bite можна. is hurt. Окей. То вони можуть укусити. О, деруться. Олександр учить гостей. Ого. Яку попу треба мати для такого липуга? Що?